Пошуковик Google змінив логотип та робить оновлення вперше за останні 17 років. Інтенсивність чотирикольорового логотипу стала меншою, і, як пояснила компанія, загалом зміни відображають сучасні вимоги світу, в якому існує незлічена кількість цифрових пристроїв та методів користування продуктами Google. Наша еволюція відбувається постійно на вимоги користувачів, повідомляє компанія в офіційному блозі. Зміни відбуваються через місяць після оголошення про реструктуризацію компанії.